власне, і ще один анонсований мною українець Микита Філіпов буде представляти збірну України також на стадії півфіналу. В розділі куміте вага 60 кілограмів і ще одна нагода для України поборотися за вихід до фіналу в цій вазі. Микита Філіпов наразі має синій пояс, його противник, відповідно, червоний, ТАСС самі представляє Алжир. Ну, суперник не з найсильніших. Скажу чесно, що Алжир це титулованим не вважають, але недооцінювати його неможливо. Знову ж таки, наш Микита Філіпов, хлопака перспективний, хлопака молодий. Зичимо йому сьогодні перемог, віримо в те, що йому все вдасться. Відзначу те, що опонент Микити ще не здобував нагород на дорослому рівні. Тільки на юнацькому, на молодіжному. Віктор теж такий достатньо молодий, перспективний передусім хлопець, який уже змагається на етапах дорослої прем'єр-ліги кілька років, але теж поки що без нагород. Підказують зараз нашому Микиті, аби той контролював ближню руку противника, і зараз буде попередження по другій лінії за пасивність. Нагадаю, що це вага 60 кілограмів, виступ українського каратеки Микити Філіпова, який наразі має синій пояс. Оскільки я бачу, то Максим Невмержицький, керманич молодіжної збірної, один з тренерів головної команди, виводить Микиту на цей бій. Поки що видно, що алжирець дуже обережний у своїх діях. Він дещо побоюється українця, як на мене. Поки що алжирець дезорієнтований, але й українець, правда, також чогось дивовижного ще не показав. Менше з тим, часу ще достатньо на те, аби приголомшити свого візаві. Невеличка технічна пауза. Алжирець дає нагоду Філіпову поправити амуніцію. Удар з розвороту, тут же контратака у виконанні Філіпова і епізод без оцінок, але поки що найцікавіша перипетія цього поєдинку. Микита Філіпов підтискає зараз свого противника, алжирець дуже обережний, видно, що алжирець не сповідає якоїсь проактивної манери. Супер виважений цей самі ТАСС. Спроба підсічки! Виконання Микити Філіпова. Поки що не бачу я, аби судді дали очки. Ні, не буде. Не буде балів для українця в цьому епізоді. Підказують зараз Філіпова, аби той контролював ближню руку свого противника. Намагається буквально причарувати алжирець українця. Налітає такий алжирець і здобуває перше очко у цій баталі. От, власне, змусив алжирець трошки так застоїтися українця і вистрілив у потрібний момент. Поки що програємо 1-0, плюс перевага Сеншу на боці алжирського каратеки. Менше з тим, дистанції ще достатньо, час іще є, тому віримо в нашого Микиту Філіпова. Бачимо теж, алжирець пішов вперед, контратака у виконанні українця, і кому дадуть бали. Є одне очко для українця, рахунок 1-1. Але є запит на відеоперегляд і від алжирської сторони, тому можливо, що цим епізод, власне, в нас і не завершиться. Тут же переглядаємо моменти з цієї баталії. Дивимося моменти. Достатньо непростий поєдинок для нашого Микити Філіпова, але на щастя, судді не дають йому додаткових балів, рахунок 1-1, але є перевага Сеншу, є перевага першого здобутого очка у противника нашого Микити. Філіпов тисне. Алжирець дуже обережний і дуже незручний. Це видно, це відчувається, що діяти проти нього непросто, що він не сповідує якоїсь активної манери, що він достатньо так часто взагалі уникає бою, тому нашому Микиті зараз, ну, не позаздриш. Виступ у виконанні українця зараз, непоганий наступ, але
без набраних балів. Відштовхує зараз українець подалі від себе алжирця, але змушений тут же йти вперед, тому що знову ж таки перевага є зараз саме у алжирського каратеки. Тут без балів останні 15 секунд. Микито тиснути, тільки тиснути на свого противника. Ух, який просто удар скорпіону в виконанні алжирського каратиста. Рахунок 1-1, 8 секунд на те є у Віті. І у Микити на те, аби все виправити ще в цій баталії. Треба здобувати бали, Філіпов іде вперед. Є запит на відеоперегляд від Максима Невмержицького. Віримо в те, що цей епізод буде доленосним в межах цієї баталії. Україна зберігала за собою право відеоперегляду, і зараз за 4 секунди до кінця воно може нам дуже допомогти. Дивимося за моментом. Бачимо, що українець пробиває рукою, намагаючись завдати пострілу в голову своєму противникові, але ні. Без набраних балів, рахунок 1-1, в алжирця перевага сенсу, йде вперед Микита. І все. За рахунку 1-1 при перевазі Сенчо, алжирський каратист Самі Тас все ж таки рухує до фіналу. Українець залишається з бронзою. Ми частину вітаємо Микиту Філіпова із завоюванням бронзової нагороди. Money.